Квіти, зелень, пам'ятки архітектури, тварини та жодного малюнку, на якому є війна. У Вінниці в Міжнародний день дітей нагородили переможців всеукраїнського мистецького конкурсу «Рідна Вінниччина моя, бережімо тебе». Діти з Харкова, Херсона, Одеси, Вінниці творили на тему екології та збереження землі. Попри всі війни, що б не відбувалося, мистецтво воно головне, як казав Черчилль, за що ми воюємо, якщо не буде культури, не буде країни. І діти і так в депресії, і тому ця виставка фактично, щоб підтримати, тому що тут крім виставки будуть їм подарунки, фарби, каталоги і все інше. Відкритий всеукраїнський дитячий мистецький конкурс «Рідна Вінниччина моя, бережімо тебе» був організований за ініціативи та підтримки голови правління Global 100 Renewable Ukraine Олександра Домбровського та народного художника України Володимира Козюка. Мова йде не тільки про екологію, не тільки про природу, мова йде про збереження України, мова йде про збереження життя, мова йде про збереження майбутнього поколінь. Загалом в число переможців було номіновано 22 роботи. Малюнок міг одночасно перемогти як у номінації онлайн-голосування, так і за вибором журі. Вінничанка Марійка увійшла до фіналу. Каже, зобразила на мольбертах те, що подобається в повсякденному житті. Я люблю весну, люблю, коли там багато квітів, люблю гуляти тим парком. Я малювала десь 2 години, використовували рожеві, сірі, кольори білі, сині, зелені. Мистецький конкурс стартував ще до повномасштабної війни, та військові дії поставили все на паузу. Підсумувати та нагородити переможців вдалось в Міжнародний день дітей. А сьогоднішня виставка, мало того, що вона колосальна, має всеукраїнський масштаб, тому що тут всі дітки з усієї України брали участь. Більше того, всі є переможцями, всі отримують подарунки, але саме більше, що мене вразило в цьому, це вік. 6 років, 8 років, вони малюють надзвичайно глибокі картини за змістом, і це заслуговує сьогодні на повагу. Переможці конкурсу отримали сертифікати на придбання товарів для творчості. Діткам, які не мали можливість приїхати особисто на нагородження, передадуть презенти поштою. Роботи всіх переможців та фіналістів будуть надруковані в каталозі, а малюнки потраплять на виставки, організовані у різних містах України.